Слава Україні, шановне панство! я сподіваюся, що у вас все чудесно і з рівновагою духу, правда? Тому що печаль не сприяє нашій перемозі. Отже, про що ми говоримо сьогодні? Моя душа пройшла всі стадії печалі, тепер уже сміятися пора. То посміємося сьогодні щиро з вами із одного львівського судді. Панове, я отримала рішення суду. Першої інстанції щодо мого позову про моє незаконне політично вмотивоване рішення. І ось у руках я маю фантастичний документ іменем України рішення іменем України. Панове, 150 граматичних помилок, 16 сторінок тексту. Це означає, що найменше 9 помилок. На кожній сторінці іменем України. І хто стільки зробив помилок? Прізвище цього судді, який робить щонайменше 150 помилок на 16 сторінках Стрельбицький ВВ. Ще раз рішення іменем України. Отже, а тепер за суттю. Звісно. Я зробила над собою колосальне надзусилля, добиралася до цього впродовж кількох днів, і врешті-решт днями прочитала тих 16 сторінок абсолютного московсько-українського суржика, абсолютно не юридичного документа, абсолютно політично зорганізованого Пасквіля проти Ірини Фаріон. Пасквіля, який є абсолютним вироком для цього львівського судді. Запам'ятайте, будь ласка, його прізвище. Подивіться на його прекрасну світлину. Отже, прізвище його ще раз Стрель Можливо, сьогодні, можливо, завтра, я опублікую на блозі Української правди повністю весь цей матеріал. А саме 16 сторінок рішення іменем України, тут товариш поплюжить ім'я України. І називатися цей матеріал буде так: мовний сталінізм від Львівського судді Стрельбицького на адресу Ірини Фаріон, або хто ж програв суд, Стрельбицький чи Ірина Фаріон. Зусилля я над собою зробила і прочитала, що Стрельбицький не треба казати суд, не треба казати іменем України, не треба так опускати Україну через абсолютних неадекватів. Тобто, Стрельбицький вирішив відмовити Ірині Федіріон у задоволенні позовних вимог у повному обсязі, наголосив цей безграмотний. Ну, такий студент у мене заліку би точно не склав. Вилетів би за 5 секунд за межі аудиторії. Ірині Фаріон відмовлено у повному обсязі через її так званий аморальний проступок на адресу рускоговорящих мальчиков із нацкорпусу, який тепер називається Азов, себто матюкальника Жоріна і ще одного хама на прізвище Кротевич. Тобто, в інтерв'ю такій собі з Соколовій, я нагадувала, що перед законом рівні всі. Не важить, де ти, хто ти. І тут вибухнуло, і понеслось. Аваковський нацкорпус згадав, що основною політичною небезпекою для Аваковських мальчиків є, звісно, що Всеукраїнське об'єднання Свобода. Що я вимагала, панове, змушена подивитися до паперу, аби наша з вами розмова була дуже аргументована на відміну від рішення іменем кого. Іменем Стрельбицького. Отже, що я вам гала? Визнати протиправним та скасувати на наказ ректора Національного університету Львівської політехніки 15 листопада про звільнення Ірини Фаріон з посади професора катедри протиправним. Друге, що я вимагала? визнати протиправним та скасувати наказ ще один, бо я вийшла з лікарняного. Третє, поновити Ірину Дмитрівну Фаріон на посаді катедри української мови. Чесно кажучи, мене це абсолютно не цікавить, тому що моя посада, панове, ви розумієте, це Ірина Фаріон. А не посада на якійсь катедрі. Стягнути з Національного університету Львівська політехніка, оце вже цікавіше, на користь Ірини Фаріон середній заробіток за весь період вимушеного прогулу. Зайвого я не потребую, я надзвичайно, неосяжно багато людина. Стягнути з Національного університету на користь Фаріон всі понесені, всі понесені нею під час розгляду справи судові витрати. А тепер переходимо до аналізу того. Що написав ось цей чоловік на прізвище Стрельбицький? Аби ви зрозуміли, що наша судова система перебуває на стадії повної і абсолютної агонії. Аби ви зрозуміли, що теперішня влада, септо жовтенята і піонери партії регіонів, розвернули країну у морок часів Януковича? Про це свідчить звільнення Ірини Фаріон. Про це свідчить звільнення залужного. Про це свідчить, що очільником ТРО став антимайданінець. Це я назвала лише те, що лежить на поверхні. А що у нас під килимом лежить, годі про це і говорити. Але повертаємося до цього судді на прізвище Стрельбицький. Отже, написано там так: головуючий суддя, замість суддя голова. У нашій мові. Стрільбицький немає активних дієприкметників. Ви, очевидно, не навчалися в школі, або вчилися дуже погано. А в університеті з української мови ви, напевно, мали одні двійки, самі двійки лише або вас вчили такі самі філологи, як ви тепер є юристом. У нас таких також вистачає. До речі, таких з роботи не звільняють. Таких навпаки бережуть, щоб мати в запасі рабів, які завше будуть. Служити негідникам, таким, наприклад, як є ось цей суддя Стрельбицький. Отже, у цьому рішенні іменем України Стрельбицький зробив, наголошую ще раз, щонайменше 150%. Помилок граматичних і стилістичних, що найменше, я не мала жодного бажання рахувати кожну синтаксичну помилку. Стрельбицький на це не заслуговує. Я виставлю всі ці документи публічно, і ви можете з допомогою червоної ручки познущатися із цього неука, який абсолютно підстать ще одному неукові. Які очолює Міністерство освіти і науки на прізвище Лісовий, реально вони плодять один одного, як крілики, самі розумієте, де. Отже, кілька лексико-семантичних та синтаксичних перлин від такого собі стрельбицького, який очевидно сидів на останній лаві у школі. Копію направлено Стрильбистри, стрель... як він там стрільбицький. Копію не направлено. Треба скеровано згідно частин, згідно з я розумію, Стрельбицький, що ви абсолютно перебуваєте у системі московських цінностей, і це передусім виказує ваша мова. Бо якщо б у вас було україноцентричне і державницьке мислення, стрельбицький, то і мова була б у вас українська, а так у вас новояз. Так, у вас совєтський язик від А до Я. Місце знаходження Стрельбицький знаходиться лише те, що загубилося. Ви реально загубилися і в просторі, і в часі, і в системі координат, і в непрофесійності ухвалення рішень. Дана робота Стрельбицький, щоб щось було дане, треба, аби це хтось йому дав. Робота не може бути даною, робота може бути така або ця. Казначейство. О, Стрельбицький. Ви ще раз підтвердили, як московська калька тюркського походження глибоко зайшла у вашу підсвідомість. Українською мовою це називається скарбниця, попри те, що сучасні з Московщини словники цього слова не фіксують. Ну, але ж ми виходимо за межі совєтської мови, правда? За напрямками. Стрельбицький вивчить, будь ласка, тему е, пароніми, що таке напрям і що таке напрямок. Виключно. Його, московська калька, замість винятково, і лише, виходячи з положень, Стрельбицький, виходити будете із власної хати. А коли говорити в переносному значенні, то з огляду на у свою чергу, у чергу станете стрільбицький по мінеральну воду, або ще по щось. Українською мовою зовсім інший відмінок своєю чергою. Оціночні судження стрільбицький вчить слово твір. Українською мовою звучить оцінні судження. Ті чи інші дії стрільбицькі, я розумію, що у вашій голові бушує московський язик, тот і другой. Українською мовою той. Чи той враховує наступне? Слухайте, Стрельбицький, наступне. Ми вживаємо в тому випадку, якщо було попереднє. Ви у цьому контексті про попереднє, про попереднє не говорите. Тому треба казати таке, але вам то не під силу. Так само, як не під силу давати об'єктивні юридичні висновки, вводяться в дію. Це як вони самі себе дію ввели. Українською мовою це набувають чинності. Ну для вас це вищий пілотаж. Де ж тут запам'ятати таку питому українську форму, московську кальку, московський мір, московські цінності, московські наративи? Все бушує у голові Стрельбицького, молодець парень. Бажаючи, нема у нас активних дієприкметників, охочі. З цього приводу привід стоїть в хаті, як якийсь прилад. Що до цього відноситься лише один до двох. Завірена підписом, замість засвідчена. Ну і вершина помилки. За таке студент навіть нуль не отримає. Приймали участь, приймати Стрельбицький, можна пляшки, а потім Стрельбицький після пляшок аналізи будете приймати, якщо хтось захоче, їх у вас взяти. Тому українською мовою брати англійською take an active part, translate for you, 60 значень в англійській мові має це слово, але ви лише в полоні московського суржика перебуваєте. Аналогічно приймати до уваги, прийми руку з коліна, кажуть українці, а до уваги можна брати. Стоїть питання, слухайте, Стрельбицький, стоїть щось інше. А питання можна порушувати або не порушувати. Воююча держава, активні дієприкметники не характерні для української мови, держава в часи війни, у випадку спору, у випадок стався на вулиці. А спір означає у разі спору. При ухваленні прийменники при дорозі чайка кигикала українською мовою під час. Шановне панство, я далі цього читати не буду. Це катастрофа. Ви ж ви ж розумієте 150 помилок. Мені доведеться з вами спілкуватися щонайменше тоді дві години. Тому цей матеріал буде опублікований на моїх джерелах інтернетних, а саме на Фейсбуці. Попередній обліковник мені завалили, є новий, долучайтеся на телеграм-каналі, на інстаграм і, звісно, на блозі Української правди буде повністю викладено цей 16-сторінковий маразм. Від інфікованого руським міром судді Стрельбицького. Про... Елементарне знання розділових знаків не йдеться взагалі. Цей так званий суддя ставить їх там, де очевидно зупиняє дихання від абсурдності власних же суджень і від ірраціональної ненависти Ірини Фаріон йому дихання запирає, і щоб не здихнути, як кажуть галичани, він комочку там валить, де треба і де не треба. Ну, слухайте. Таке враження, що чоловік, начебто не 90-літній, оце подивіться на його мер, мармизу, начебто застряг десь у 30-х чи 70-х роках 20-го сторіччя і лише через професійний примус, через професійний примус, це вже ми йому влаштували цей професійний примус писати українською мовою, насправді написав оцей маразм на 16 сторінках. Вимученим совєтським канцеляритом, що аж ніяк не міг сховати тамованої ненависти до Ірини Фаріон. Я страшенно люблю ненависть ворогів, бо це свідчить про те, як блискучі я їх викриваю. Ненавидіть ще глибше. Бо це працює лише проти вас. І я з цього дуже тішуся. І буду максимально вас підпалювати на цю тему. Отже, це була лише прелюдія. Чи знає суддя закони? Коли зовсім не знає законів граматики. А те, що він зовсім не знає законів граматики, я вам показала на кількох прикладах, а їх понад 150. У своєму описі проти Ірини Фаріон цей загублений у часі чоловік жодного разу не покликається на жодну мовну статтю. А суть усього позову полягає в тому, що я вимагала від. Воїнів у Збройних силах України виконувати закон статтю 13, українська мова в ЗСУ і статтю 15. Українська мова відповідно до закону про українську мову. Наскрізна ідея цього Пасквілю на Ірину Феріон знаєте, яка? Захистити московський язик в Україні, тобто суддя на прізвище С як, -як? Стрельбіцький Основне завдання має захистити мову ворога в Україні на 10-му році Великої Московсько-української війни. І таке працює у Львові в Галицькому суді. Отже, який же ж аморальний поступок чи проступок вчинила Ірина Фаріон? Закликавши на запитання журналістки Соколової, і є таке сотворіннячко, москвоязичних вояків з Нацкорпусу тепер Азов, дотримуватися мовного законодавства. Довести це судді виявилося не під силу. Він не оперує тим уривком в розмові з цією журналісткою. Натомість, Стрельбицький в реальній істериці. Скочується абсолютно до політичної публіцистики або щиро засвідчує свій печерний рівень гомосовєтікоса, повторивши путінський термін російськомовний. Знаєте скільки разів? З 10 разів очевидно. Очевидно, не знаючи рішення конституційного суду від 14 липня 2021 року. Знаєте, що панове, я задала собі, коли я аналізувала мовний закон Ківалова Колісніченка, то я порахувала, що у цьому законі, оце нещастя, оцей раб Путіна Колісніченко термін російськомовний вживав понад 70 разів, і ось переді мною Пасквільна Ірину Фаріон, де термін російськомовний львівський суддя вживає понад 20 разів. Захищаючи виняткову мову ворога, дивно, що остаточним висновком цьому, цього судді не є те, аби Ірину Фаріон негайно ув'язнити в тюрмі Налонського. Бо якщо би це був 37-й рік, цей стрельбицький реально притулив би мені пістолета до скроні і з насолодою би вистріли у мене. А я з насолодою би зробила з ним щось інше, розумієте що? А наразі він звивається як вужака на пательні від ненависти до мене, до моїх ідей, до моїх принципів, до моїх ідеалів, захищаючи рускоязичну масу. І не важить, де ця рускоязична маса побутує. А я цитую йому: Конституційний суд рішення Конституційного суду від 14 липня 2021 року, яке є остаточним. І оскарженню не підлягає, але цей суддя цього не знає. Він не віглас. Невіглас і в плані мови, і в плані юридичному. Читаю і для нього, і для таких, як він. Російськомовні громадяни України не становлять одноцільної соціальної одиниці, такої, що як група осіб коло осіб, має право на юридичний захист. Чуєте? Вони не мають жодного права на юридичний захист. Як етнічна або мовна одиниця група, а є політичним конструктом, Почув Стрельбицький, чи такий термін не не вміщається у вашій сколонізованій голові, а є політичним конструктом, а не юридичною категорією, на яку може поширюватися режим юридичного захисту, гарантований відповідними приписами конституції та інструментів міжнародного права. Нема чим крити тих і які і досі говорять мовою ворога. Слово сполука висновок Конституційного суду, слово сполука, російськомовні громадяни, є виразом зі сфери політичної риторики, що перейшов у побутове використання, проте йому бракує не тільки юридичної, а й семантичної визначеності. Але рівень інтелектуальний цього судді настільки примітивний, що він, очевидно, не розуміє, що таке семантична. Визначеність і величезна кількість помилок на рівні лексико-семантичному свідчить про те, що перед нами класичний невіглас абсолютно у всіх. Царина. Отже, цей суддя, очевидно, не читав такого фундаментального рішення Конституційного суду. Цей суддя, очевидно, не знає, що термін русскоязичної населення зародився в кабінетах КДБ, з яких, напевно, не виходив цей суддя у 1989 року і вперше цей термін пролунав в устах з уст. Міністра закордонних справ Московії Андрія Козарєва і цей термін вжили тоді для того, щоб в орбіті московського впливу тримати колишні держави, що належали до імперії Сири-Сири, і саме русko населення і в Україні, і в країнах Балтії, і в Казахстані стало основним приводом для Москви. Претендувати на ці держави і знищувати їхню самостійність. І Україна тут найяскравіший приклад. По про білорусі ми мовчимо. Білорусі як держава перестала існувати власне через те, що 96-го року запровадила московську мову як другу державну. Білоруська мова загинула. Тому аншлюз Білорусії відбувся так швидко. Україна бореться, власне, тому що значна частина українців розуміє, ми будемо до того часу, поки буде українська мова. А до того часу, поки будуть стрельбицькі, ми будемо мати в країні біду. Але ми і їх поборемо. Я в цьому не сумніваюся ні на одну секунду. Далі, стрільбицькі. Понадто російська мова у війську є загрозливою не лише для безпеки України. Вона є загрозливою для життя воїна. Бо як до прикладу, чи в часи поранення або сховку розпізнати свого чи чужого, або як розпізнати того, хто мовить по рації московською мовою. Тобто суддя свідомо своїми безглуздими звинуваченнями на мою адресу штовхає наших бійців на небезпеку через використання московської мови, бо саме у війську мова стає найпевнішим кордоном і основним блокпостом, і саме цей кордон. І саме цей блокпост Стрельбицький збиває своїм служінням путінській ідеології. Отже, нереформована і нелюстрована судова система явила нам реально викопний решток зі сталінських часів, що оперує винятково московськими наративами і то в час десятилітньої московсько-української війни. Обменувачувальні тези на мою адресу зводжу. До таких основних дванадцятьох надається терплячости, до таких дванадцятьох юридичних провалів Стрельбицького за суттю. до процесуального контексту дійду згодом, а зараз за суттю. Що каже цей путінський суддя? Варіон принизила воїнів через те, що вони не розмовляють українською мовою, і це виявляється плачу ридаю Неприпустимим каже Стрельбицький. Так от, Стрельбицький, неприпустимим є лише порушення статті тринадцятої закону про ЗСУ, неприпустимим є порушення статті 15 мовного закону, неприпустимим є порушення статуту закону збройних сил, а статутне спілкування державною мовою, і неприпустимим є порушення присяги. Яку складають українською державною мовою, і в публічній сфері всі без винятку мають говорити винятково державною мовою. Друге, Феріон розпалювала ворожнечу. Це каже суддя у 2024 році. Ви уявляєте, рівень ідіотизму, рівень сталінізму, який ожив у Львові? Очевидно, методичка Путіна так в'їлася у свідомість горе судді, що він на автоматі. Вимовляє сталінсько-путінське формулювання. У розпалюванні міжнаціональної ворожнечі Стрельбицькій мене звинувачував Янукович. Мене звинувачував Ківалов Колісніченко. Мене звинувачувала Партія регіонів. У розпалюванні міжнаціональної ворожнечі мене Стрельбицькій звинувачували комуністи. Через розпалювання міжнаціональної ворожнечі мене намагалися засудити 2013 року. Але навіть тоді, Стрельбицький, я виграла усі суди. Далі, Фаріон, цитую, у черговий раз виносить у воюючій країні мовне питання, виносить, винесла як пляцок на руках. У воюючій країні мовне питання на широкий загал. Чим поза усяким сумнівом, чуєте це формулювання юридичне, поза усяким сумнівом, сприяє розколу у суспільству. Ви чуєте мову юриста? Поза усяким сумнівом, Стрільбецький, ви як голова суддя, не головуючий. Мали б з огляду на свій професійний обов'язок уважно подивитися моє інтерв'ю з Соколовою і почути в тому інтерв'ю, що це було запитання Соколової на мовну тему. І була моя ніжна, прекрасна, адекватна, блискуча, приголомшлива, вичерпна, глибочезна відповідь, яка усю вату підняла на поверхню і показала, скільки у нас Гедоти в країні. Четверте. Висловлювання Фаріон є образливими. Та ви що? А є у нас таке прислів'я: на ображених воду возять. Стрільбицький. Образа це не зі сфери права. Образа це зі сфери моралі. Образливими для нації є лише те, що в нас і досі у війську, і в запіллі звучить мова окупанта, тому що це дає підставу Путіну вважати нас єдиним народом і з дикими московитами. І це реально ображає нас всіх, що плейло на мовній підставі вважає нас з ними єдиним народом. І ви тут повний і абсолютний поплічник Путіна. Путін аплодує Стрельбецьку. П'яте фаріон, а далі плачте: люди, беріться за животи, розпочинайте бабокурити, заїдайте це все файними цукерочками. Отже, Фаріон своєю поведінкою скомпроментувала себе, господи, яке горе перед студентами та іншими особами, порушила моральні норми, втратила тим самим авторитет, дискредитувала себе, тому вона може бути звільнена з роботи за пунктом 3 частини 1 статті 41 кодексу законів про працю. Нема просто слів, а це насправді ось цю статтю Кодексу закону праці написала якась дівочка на прізвище Анна Тимошенко, яка очолює ліву лібертіянську організацію в Києві. І вона надіслала письмо Бобалу, щоб за цією статею Форіон звільнити. І оголосила цей лист така собі студентка з фірташівського. Навчального закладу УКУ, якась Сенчишин, яка повторила, що Фаріон треба звільнити саме за цією статею. Висновок Стрільбицький: саме таке завдання моєї дискредитації ставила перед собою антиукраїнська зелена влада в офісі президента Зеленського, вчинивши проти мене замовну дефамаційну кампанію, тому що паніка перед силою Фаріон, але отримала натомість, що? Стрільбицький. І про це свідчить ваш опус, і ваша паніка, і ваш пасквіль. і отримала натомість зворотний результат, максимальну підтримку в моєму наступальному захисті мови, про що переконливо свідчать переповнені зали моїх публічних зустрічей, які я дуже системно проводжу на тиждень щонайменше три, аби вам від того було добре. Тепер не я приходжу в аудиторію. До 30 студентів це мені замало. Тепер до мене приходить 500, 600 і ще більше. А на віддалені зустрічі тисячі. Дякую, зелена власть, за те, що ви вивели мене на зовсім інший рівень спілкування. Пощо мене замикати в студентській аудиторії? Нема зле, щоб на добре не вийшло. Все мені тато казав. Шосте. Фаріон, виявляється, не мала права висловити свої думки на адресу брутальних зневажників нашої мови в такій формі, як вважає за потрібне. І ось тут наглядач з 30-х років ХХ століття помахав суддівським жезлом безчинства. Цитую, що каже це безграмотне судове сотворіннячко. Адже у даному випадку важливим є те, що саме було зроблено, ким за яких обставин, у якій формі та який час? Публічна, негативна оцінка військовослужбовців, з ознакою мови спілкування, особою, яка не має прямого відношення до військової служби під час війни, Стрільбецький, де чого не на війні? Ти чо не в окопі? Тобі твої роки дозволяють стріляти у ворога, натомість ти стріляєш в українку. Так, ти стріляєш в українку, насправді знищуючи себе. Сьоме. А далі від Стрельбицького пішов сентиментал, неюридичного характеру. Аби юрба, аби чернь сльозу пустила з його показового лицемірства і фальшивої перейнятості, долею воїнів, бо, виявляється, вимога Фаріон говорити державною мовою, знаєте це що? Це посягання на їхнє життя, договорився. Стрельбицький, мій зять на фронті. Стрельбицький, мій колишній чоловік на фронті. Стрельбицький, тисячу моїх побратимів, свободівців на фронті. І їхнє життя це майбутнє України, а ваше давно минуле. І ми вас відправимо у ту глибоку минулість у слід за Януковичем. І буде так. Ви йдете послідовно, системно шляхом Януковича. Ми тільки посунемо вас, посунемо. Восьме. Виявляється, вимога Фаріон дотримуватися, закону і шанувати державну мову. Цитую, може. Люди беріться за голови, але розслабтеся. Може демотивувати захисників України. Стрельбецький. Демотивувати можуть хіба такі дрімучо совкові судді, як ви? Демотивує подальше звучання мови ворога. По всій країні, що задихається від ракетних ударів, де мотивує системна корупція, де мотивує деукраїнізація і англіїзація, де мотивує знищення освіти від винницького і люсового, де мотивує відставка залужного, де мотивує призначення чужинців та антимайданівців на найвищі посади. Тільки мене, Стрельбицький, ніщо не зде мотивує. Не на то натрапили, облимаєте зубоньки. Дев'яте: Стрельбецький падає в повну і абсолютно прірву публіцистики, і за прикладом абсолютних маргіналів розводиться про непереборні складнощі в опануванні державної мови Боже. Тридцять два роки мали люди, щоб вивчити державну мову, а не могли справді. Песика, нещодавно, вирвавши з рук московитів, наші воїни навчили українських команд за місяць. І Песик уже діяв бездоганно. А тут Стрельбицький сердобольно голосить, що вивчення мови є процесом складним. Адже у протилежному випадку цьому б не навчали, слухай, Стрельбицький, вчи дієслівне керування. Не цьому, а цього? Цього навчають Стрельбицький в шостому класі. Крім того, неможливо навіть порівнювати навчальну аудиторію. Стрельбецький вивчив правопис 2019 року. Не аудиторію, ау так і вовки на звізди, а аудиторію. Не говорячи вже про те, що виходячи з ситуації в Україні... Стрельбецький, виходить, ти будеш з хати. А ситуація в Україні з огляду на. Ситуацію в країні у військовослужбовців, які не володіють українською мовою, об'єктивно немає ні часу, ні можливостей для належного його вивчення. Слухай, Стрельбецький, ти педагог? Коли ти не педагог, то не розлагольствуй, як і за який час слід вивчити мову держави. Десяте, Ще трошки, Стрельбецький своїм гострим сталінським зором побачив ознаки. Приниження та нетерпимості до військовослужбовців з боку Фаріон та ще й наголосив, аби я повторно їх а далі умираю від сміху. Повторно їх не транслювала. Чуєте, якийсь товаріщ Каганович в окулярах на майбутнє намагається заблокувати мені можливість вільно висловлювати свою думку. Стрільбицький та вже таке було. У 2020 році, що якийсь Лабунський звернувся до Шевченківського суду у місті Львові з вимогою заборонити Фаріон на майбутнє висловлюватися на теми русскоязичного населення. Що сталося з Лабунським? Звісно, що Фаріон виграла суд. То тепер Лабунський перетворився у кого як прізвище цього? У Стрельбицького, куди пішов Лабунський за кораблем? І Стрельбицький також за кораблем піде. Прекрасно. Одинадцяте. За переконанням суду, надмірне закання це груба помилка, чи прийменники Стрельбицький українською мовою на переконання суду. Не суду усі, у! -у. Всі е, законами озвучності п'ятий клас пропустив напевно на останній лаві сидів. Усі мешканці нашої країни у цей час повинні консолідуватися навколо питання захисту держави усіма можливими заходами та засобами підтримувати Збройні сили України, а не публічно оцінювати. Чуєте, мені вказують, що я не маю права оцінювати того, що відбувається у Збройних силах. То у збройних силах воюють мені найдорожчі люди. І я буду активно оцінювати те, що вони роблять, сприяючи тому, щоб вони знищували ворогів ворогів всередині країни також. А не публічно оцінювати ту чи іншу категорію військовослужбовців, а далі йде фантастичне юридичне формулювання. Ум'яко кажучи, це юридичне формулювання. Ум'яко кажучи, не дуже прийнятній з точки зору дотримання моральних засад і принципів форми. це фінал. Отже, пощо? Стрільбицький. Маніпулятивно. Згрібати в одну купу, праведне та грішне. Хіба через те, що у вас немає жодних юридичних аргументів для захисту москового язича. Далі, де ваше юридичне доведення цих моральних засад? Воно, м'яко кажучи, використаю ваш ніби юридичний термін. Провальне. І 12. Захист варіон. Державної мови у війську суддя називає спекуляцією на мовному питанні. Знаєте, хто так казав? Так свого часу на мою адресу казав такий собі Вітя Медведчук, який тепер перебуває поряд із Путіним. Отже, вершина синтаксично-юридичної вправності від судді неука. Абсолютно підстать міністра освіти неука. Послухайте, що пише цей чоловік. Очевидним є те, що у кожної особистості або групи особистостей є різні уяви та розуміння значення мораль. Народ, я не здуріла. Я процитувала те, що написано в документі, який ви зможете прочитати на Українській правді в моєму блозі. У свою чергу, мораль кожної особистості формується серед іншого під впливом оточуючого середовища. Стрельбицький, у нас нема слова, оточуючи середовище. Українською мовою це довкілля. Отже, висновок. Стрельбицький програв все. Попри все, Стрельбицький надихнув мене на подальшу боротьбу і повну, і абсолютну мобілізацію суспільства з такими стрельбицькими. Найпоказовішим аморальним проступком від Стрельбицького стало ось це його дискваліфакторне. Дискваліфікаційне рішення, а саме Пасквіль на Ірину Фаріон, якщо як повний і абсолютний вирок собі, Стрельбицькому. колись теперішній президент іншому президентові, до якого я ставилася дуже негативно, як і до теперішнього, казав: Я ваш вирок. Так, от, дійсно, ви самі для себе кожного дня стаєте вироком. І неабияк надихаєте нас на нашу неспинну і системну боротьбу. Чекай апеляції, Стрільбецькі. Слава нації! Смерть ворогам!